Згідно з постановою про адмінреформу, яку сьогодні підтримала Рада, кількість районів скоротиться майже втричі. Кажуть, це має призвести до зменшення бюджетних витрат, саме місцевих бюджетів. А загалом нове районування має завершити процес децентралізації. То ви належите до критиків цього процесу чи навпаки підтримуєте його? Сьогоднішнє рішення Ради про скорочення районів, воно не конституційне. Насправді послуги від людей взагалі прибирають, розказують, що на чомусь економлять. На собі ніхто ніколи економить не буде, хай не брешуть. Економлять на людях. Уявіть собі бабусю з села, якій треба до нотаріуса поїхати, щоб продати свою хату чи пай за 50, за 100 кілометрів до районного центру. Ну, це ж стосується перенесення районних адміністрацій. А от, наприклад, селищні ради, вони ж будуть продовжувати свої функції, і там нотаріус буде сидіти. Ні, там ніхто сидіти не буде. Садять тільки невиновних. А ті, хто виновні, ті при владі. Грабітелі при владі, а нормальні люди сидять по тюрмах, бо не мають чим відкупитися. Те саме з нотаріусом. Паї переоформити не можуть, нічого переоформити, спадщину не можуть люди, тому що в них просто немає грошей. Тому треба податки скасовувати, а не райони, щоб люди за оформлення спадщини до своїх дітей не платили податки, щоб земля не гуляли, щоб хати без вікон, без дверей у селах не стояли. На моїй рідній Чернігівщині друга за територією область в Україні після Одеської. Зробили 4 райони. Ліквідували Менський район, наприклад. Чудовий Менський район. Я його відновлю обов'язково.